Після робочих буднів трохи драйву та веселощів. Молоді та активні. Металурги вчаться взаємодіяти в команді. Єдина умова естафет – робити все разом, як от грати в піонербол, тільки не звичайним м'ячем, а фітболом. А відбивати треба усім вкупі та ще й дитячим басейном. Розважались і у воді. Наверно, морской. Все-таки було веселее, интереснее в воде. І плюс это интересно было защитить свой корабль от нападения. Командная работа, плюс это эмоции, это отдых. Прекрасно, все хорошо, как раз. Все понравилось, все отлично. Команда Анастасії хоч зайняла третє місце. Головне – це можливість зарядитись позитивом, вважає дівчина. Ба більше, без презенту не залишився жоден учасник. Ценний приз пригодиться. Термосумочка дуже хорошо для прохладительних напитков, для того, чтобы было не так жарко на солнце. Потому что мы и так красные креветки, нужно остывать как-то. Навсиділи і відпочивальники, які спостерігали за змаганнями. Вони теж активно підключились і прийняли участь в конкурсах. Ми, в принципі, постійно проводимо активну роботу. І так як вже наступило літо, необхідно оздоравлювати людей, бути ближче к морю. Коли тільки почали збирати заявки, молодь дуже активно стала підключатися. Ольга Григор'ян, інформаційна програма «Дзеркало».